лавах роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь» відбулася чергова ротація. Разом із бойовими побратимами на східні рубежі вперше вирушили жінка-офіцер та священик. На заміну Олександру Фацевичу, що очолив патрульну поліцію Києва, прийшов Сергій Козак, який вперше вирушив у зону АТО. Про це інформує прес-служба Волинського управління Міністерства внутрішніх справ. Колишня керівниця Луцького відділення Державної міграційної служби України Галина Грищук, троє екс-головних спеціалістів відомства Анна Онопрійчук, Леся Ларіна та Юрій Кучера нині перебувають на лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді, пише інтернет-видання «Під прицілом». Екс-службовців звинувачують у тому, що вони за виготовлення закордонних паспортів брали вищу суму, ніж та, яка була встановлена державними нормативними актами. Хоча суд ще не приступив до допиту обвинувачених, вони своєї вини у скоєному не визнають. У селищі Голоби Ковальського району правоохоронці знайшли чималу схованку із зброєю: відро набоїв, кілька ріжків до автомата Калашникова з патронами, пістолет та автомат, гранатомет. Про це повідомляє Волинське агентство розслідувань. Все більше кандидатів на пост Луцького міського голови з'являється у публічному просторі. Так, партія «Свобода» заявила, що висуває кандидатом колишнього заступника голови Волинської ОДА Сергія Кудрявцева. За відомостями громадського руху «Чесно», змагатиметься за це місце мера і депутатка Луцької міської ради Олена Голєва. Із політичною партією визначився і раніше оголошений кандидат Олександр Товстенюк. Так, на з'їзді партії «Укроп» його представили як кандидата у луцькі мери. На другу каденцію претендує й сам міський голова Луцька Микола Романюк. Головні автошляхи до Луцька одразу у 5 напрямках перекрили самі дорожники 14 вересня. 800 працівників Волинського облавтодору вимагають виплатити їм 15 мільйонів заборгованої зарплатні, повідомляє Волинське агентство розслідувань. Голова Ковальської філії «Союз Українок» звернулася до депутатів Ковальради з проханням заборонити у маршрутках міста російські пісні, пише сайт про Ковель. Замість районних прокуратур на Волині створять 4 місцеві прокуратури із центрами у Луцьку, Володимирі-Волинському, Ковалі та Маневичах. Про це повідомив прокурор області Дмитро Чепіжак під час озвучення звіту на сесії облради у четвер 17 вересня, повідомляють волинські ЗМІ. Мер Нововолинська Віктор Сапожніков заявив, що йде на вибори міського голови, за чиєї підтримки балотуватиметься, не сказав, пише сайт «Вголос». Окрім цього, відомий на Волині бізнесмен Микола Юнак буде балотуватися на мера Володимира Волинського від партії «Укроп». Про це розповів регіонал Олександр Башкаленко в інтерв'ю газеті «Віче». З'явився новий кандидат на посаду головного лісника Волині. Про це у своєму Фейсбук повідомив голова громадської ради при Волинській облдержадміністрації Ігор Дельов. Ним є В'ячеслав Савчук. Нині виконує обов'язки начальника управління лісового та мисливського господарства Олександр Квартирко, допоки не буде проведений конкурс між усіма заявленими кандидатурами. Служба безпеки України оголосила в розшук колишнього директора «Укртранснафти», бізнес-партнера засновника фонду «Новий Луцьк» Ігоря Палиці Олександра Лазорка. Також днями він подав заяву з проханням допустити його до участі у відборі кандидатів на заміщення посади гендиректора ПАТ «Укртранснафта», пише Волинське агентство розслідувань із посиланням на «Українську правду».